День добре! Сьогодні ми з вами поговоримо про польську граматичну кухню. Особливо про важливість деталей. Одразу хочу вас запевнити, що вся складність польської граматики – це міф. Принаймні для нас, українців. Майже все, про що вам говорила вчителька української мови на уроках, стосується також і польської мови. Але є певні відмінності, інакше все було б не так просто, чи не так? Однією із родзинок польської граматичної кухні є вживання дієслів у минулому часі. Давайте спробуємо. А зараз подивіться уважно на ці три слова. Приготувала, приготувала, приготувала. Чим вони відрізняються? Насправді нічим. Є дія, але невідомо, хто виконавець. А у випадку обіду, погодьтеся, це мега важливо. А якщо отак? Якщо це мама приготувала, то це чудово. Якщо ти, то ще куди не йшло. Але якщо я, то може замовимо піцу? Справа в тому, що для української мови визначальну роль в окресленні виконавця відіграє займенник, я, ти, ви, він чи контекст. У польській мові все трохи інакше. Поляки практично не вживають особових займенників у розмовній мові. На особу виконавця вказує певне граматичне закінчення, яке співвідноситься із конкретною особою. Тому, якщо потрібно всіх попередити, що обід готувала я скажу. На обід уготувала баш. Закінчення вам. Якщо хочу уточнити у мами, чи вона вже приготувала обід, то я спитаю. Мамо, юж уготувалаш обід? Мамо, ти вже приготувала обід? Закінчення «ваш». І якщо все ок, то я із радістю всіх повідомлю. Мама юж уготувала обід. Ходьмо швидко. Закінчення «ваш». У цій ситуації найважливіше пам'ятати, яке закінчення і з якою особою співвідноситься. Адже в граматиці, так само як і в кулінарії, переплутав сіль з цукром і гості пішли додому голодні. Приміром, якщо сказати полякові «Кохані, я уготувала баш», то він замислиться, хто ж насправді це зробив. З одного боку, він чує ваше «я», а з іншого – закінчення «уа», що вказує на те, що це зробила якась таємнича вона. Тому не стресуйте людей і кажіть правильно «Кохані, уготувала вам чи баш український». Так само, коли ви, дівчата, кажете своїй половинці «Дзінькує Мішу, вже ти нарешті направив те кран». Слово «ти» ваш Міш може й не почути, і тоді у нього виникне цілком закономірне питання «Хто ж тоді поремонтував той кран?» Адже його польське вухо – закінчення «ви». Направив, купив, зробив співвідносить із третьою особою однини. А для особи «ти» поляки використовують закінчення «ваш». Тому не ускладнюємо собі життя і говоримо правильно. Мішу, дякую, же направиваш кран, зробиваш закупи і задзвоніваш до моєї мами. Єсти сладкі. Отож, закінчення вирішує все. Життя вам, спокою в родині і взаємного зрозуміння. І пам'ятач, що часом все залежить від найдрібніших речей. До побачення!